Як вишиванка, подивіться. Геть як українська вишиванка в Бразилії. Українська мода в Бразилії. Подивіться, це ж українське. Отак от. Між бразильським кружевом. Бачите? А то українська. Вам. Е, que legal. Árvore muito bonita. Це тут ми були. Shopping Grand Rio. Які? Калунга. Тут дуже популярне мороженое від Макдональдса продається на. Соль насипана для окурка. Дуже удобно. А де Жон? Дуже чисто в Ріо. Тут мороженое таке. Зараз, поки вони там розплачуються, я вам ще раз покажу. Ще раз покажу, де ми були. Отут. Сьогодні ми купили мамі дві блузки. Одну блузку, одну тоніку, як плаття. Мені купили плаття біле для нового року. Купили сережки. Перстень. Ой. Так, отут гарно. Кансей мій тут дуже втомилась. Зараз Жон заплатить. Гостей мій. Мама у пов'язці. Так для Нового року гарно. Білі босоножки. Дуже гарно. Кузов вперед. Ова. Одяг на Новий рік. Ти на Новий рік також. У мене також таке плаття є. Точно таке. І така ця, ну, на Україні залишилась. А тут я купила собі нове плаття. Прийдемо додому, мама носить маску, бо в неї... Скажи щось, передай всім привіт. Алло. Сподобалось тобі сьогодні тут шопінгу? Сподобалось, тільки устала. Втомилась. Я також. А ну-ка, зніми мене, я вишивам такі. Це я знімаю, тобі. Posso gravar vocês? Posso gravar? Amigos da gente, hoje foi dia maravilhoso. Tchau, abraço, Ucrânia. Slava Ucrânia. Slava Ucrânia. Heroiam Slava. Heroiam Slava, legal. Tudo aqui. Que isso aqui? Gostei muito desse shopping, muito legal. Lá a gente estava nesse shopping. Grande Rio. Isso tudo.